Доброго дня, шановні пані та панове. Вітам Państwa bardzo serdecznie. Нам дуже приємно, що сьогодні, як завжди, дуже багато прихильників української культури в цьому залі. Так як наш фестиваль впевнено набрав ходу і вже сьогодні четвертий день в різних селищах та містах проходять концерти. Сьогодні так само проходять концерти в Кліщелях, Більську-Підляському і на цій прекрасній сцені. Ja chciałabym dodać, że organizatorem 19. Festiwalu Kultury Ukraińskiej Podlaska Jesień jest Związek Ukraińców Podlasia. Współorganizatorzy to Bielski Dom Kultury, Siemiatycki Ośrodek Kultury, Hajnowski Dom Kultury, Miejski Ośrodek Kultury w Kleszczelach, Gminny Ośrodek Kultury w Czereńsze, Opera i Filharmonia Podlaska, Europejskie Centrum Sztuki, Parafia Prawosławna Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Zachorowie. І ми дуже тішимося, що цей фестиваль можемо відзначити як юний, молодий, дитячий. Дуже багато дитячих, молодіжних колективів. І саме зараз ми могли оглянути хореографічну композицію «Танцює Полісся» у виконанні ансамблю «Вербенька Зоря Україна». І естафету перехоплює дитячий колектив «Орд Павер». Це дитячий ансамбль православної церкви у Білостоці. Керує колективом Геннадій Шемет. Просимо, «Орд Павер».